Завзятий театрал – дев'ятикласник Андрій Омельченко – один з тих, хто отримав запрошення на виставу до монотеатру «Кут». Очікую сьогодні від вистави, щоб вона мені дала якусь настанову і підняла мені настрій. Їхня зброя – слово, прокляті роки, монодрама за творами українських поетів Ольжича, Стуса, Плужника – це данина тим митцям, які своєю поезією боролися з радянським режимом. 16 вересня о 19 годині відкривається 24-й театральний сезон Хмельницького монотеатру «Кут». Відкривається монодрамою за творами репресованих поетів, тією роботою, якою ми і відкрилися в 93-му році. Але за тиждень до цього ми показуємо цю роботу школярам, 10-м і 11-м класам. Кожна моновистава – як привід для палких дискусій, кажуть вчителі. Так відбувалося і минулоріч після перегляду поета й Ката. Великі враження, великі емоції, великий наплив енергії. І це все дійсно для учнів старших класів більше. 11-й, 10-й, 9-й клас, вони вже більше, скажімо так, з розумінням ставляться до такого мистецтва. Безкоштовно ознайомитися зі всім репертуаром театру у рамках проєкту «Молода еліта міста» хмельницькі старшокласники зможуть протягом усього навчального року. Світлана Русіна, Юрій Чорний для інформаційного випуску.